Вітаю в ефірі Суспільного мовника новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Рятувальники провели роз'яснювальний рейд в селах Ростошанської об'єднаної територіальної громади Хмельницького району. У двох селах МНСники разом із поліцією перевіряли справність пічного опалення в оселях літніх та багатодітних жителів, пояснювали правила користування печами та роздавали листівки з застереженнями не нехтувати правилами безпеки, розповідає провідний фахівець Хмельницького міськрайонного управління Головного управління ДСНС в області Андрій Білик. Було проведено відпрацювання об'єднаної територіальної громади Росошанської. Було відпрацьовано два населених пункти. Під час проведення відпрацювання були нагадані правила пожежної безпеки в побуті та під час експлуатації печей. Також були надані практичні рекомендації щодо усунення виявлених недоліків. Соціальна працівниця Ростошанської сільської ради Майя Мельник також брала участь у рейді разом із рятувальниками та поліцією. За її словами, пояснювати правила користування пічного опалення потрібно, щоб запобігти пожежам. Спільно з працівниками ДСНС та поліції було відпрацьовано будинки одиноких, престарілих, багатодітних сімей, тому що була пожежа на Росошанській ОТГ, в станції Скібнево, де були жертви. З цією метою проводяться протипожежні відпрацювання. Під час обходів проводимо інструкцію про пожежну безпеку, допомагаємо в ремонті пічок, котлів, якщо потрібно. Шість художніх та самодіяльних співочих колективів Хмельницького взяли участь у першому фестивалі різдвяних колядок в спортивно-культурному центрі Плоскирів в мікрорайоні Гречани обласного центру. Організаторка фесту Ольга Шевцова каже, запрошували колядувати не лише жителів Гречан, і коли захід вдасться, проводитимуть різдвяний фестиваль щороку. Учасники Різдвяного фесту виконували колядки та щедрівки, народні варіанти та в обробці сучасних композиторів. Метою фестивалю є, перш за все, поширення традицій колядування, тобто ми не збираємося оцінювати майстерність учасників. Зараз дуже багато якихось таких європейських традицій вони підтримують, а от про наші, українські, вони, на жаль, забувають. Щедрівки, колядки, пісні та вірші підготували на фестиваль діти працівників Хмельницького дошкільного закладу номер 10 «Веселка». Виступають діти до 5 років, як Іван Іванов. Він співає разом з іншими та декламує вірші. Ми бажаємо щастя, добра в хаті і на полі. Вашим рідним і батькам, вашим сестрам і братам. Репертуар колядки, щедрівки. Віталося, якщо це маловідомі композиції, тобто, щоб показати різноманіття нашої культури. Вокальний ансамбль «Гречаночка» співав три колядки. Його учасниці Марія Сачок і Марія Фальшовник кажуть, різдвяний репертуар їм до душі. Ми будемо співати «Спи, Ісусе, спи». Це моя любима колядочка, яку ми з Марією Іванівною співали тільки вдвох минулий рік. Зараз ми співаємо хором. Марія Сачок в співочому колективі з перших днів його створення. Жінка каже, гречаночку часто запрошують виступати на свята. Ми їздили в Волочиськ, їздили в Чорний Острів. Ми виступаємо часто в госпіталі воєнному. Подруга Марії Сачок, Марія Фальшовник, прийшла в ансамбль 2 роки тому, коли їй виповнилося 70 років. Я все время співала, сама собі вдома. Звичайно, в колективі добре. Організаторка фесту Ольга Шевцова каже, такий захід проводять в центрі вперше. Це такий перший захід, але ми дуже маємо надію, що він стане гарною традицією для нашого центру. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. 40 юнацьких команд трьох вікових груп від 12 до 14 років продовжують змагання юнацькою преміум ліги Хмельницького чемпіонату з футзалу. 14-річні юнаки грали на базі першої спортивної школи обласного центру. У першому матчі чергового туру 14-річних гравців зустрічалися команди «Поділля-1» та перша команда дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. З рахунком 6-2 перемогли футзалісти клубу «Поділля». Капітан команди Андрій Джіаані каже, до гри підійшли серйозно, мотивовані, тому і перемогли. Гра була не одною з тяжких. Ну, ми мали виграти цю гру. І
Ну, то, що з цією командою те, що ми вміли, то і показували. Репортаж про чемпіонат міста з футзалу, організований Асоціацією мініфутболу, ви побачите у наших наступних випусках новин. Наразі це всі новини. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!